Продуктові набори, ліки, необхідні речі. Білі янголи знову в дорозі. Знову їдуть, аби допомогти жителям Золотої Ниви на Донеччині. Золота Нива деякий час була в окупації. Білі янголи вже туди заїжджали, надавали продуктові набори. Ми постійно підтримуємо зв'язок з військовими, які нам дають інформацію по безпечному переміщенню наших капсул. Помічників люди тут чекають щодня. Російські окупанти гатили по селищу, не шкодуючи боєприпасів. Хати тут досі стоять без даху, вікон, а деякі оселі взагалі непридатні для життя. Нам теж тут самоліти жахно. Той ваш двір? Ну, стінував. Пол-шостого утра, тобто проснулися, коротше, і такий звук реактивно, що слетить, як бабахони, аж погріб отак підскочив. А ви погріб? Да. У кожного було господарство, по 4, по 3 корови. Під бомбіжками потім їх почалося, почали марта. Зайшли ці, як їх назвати, я навіть не знаю. Орки заходили тут, що тут тільки не було. І танки тут їздили по вулицям і розбивалися. Все. Пережили все, що можна. Ми привезли місцевим мешканцям гуманітарку, привезли воду, якої тут нема, привезли їм речі та необхідні медикаменти. Також мешканці цього села дуже просили привезти будівельні матеріали. І ви можете бачити, як люди радіють, тому що привезли поліцейські. Люди щасливі, адже знають, що їх не залишать сам на сам з бідою. Наша співпраця розпочалася давно з білими янголами. Ми по гарячим точкам працюємо разом. Дуже все швидко, безпечно. Продумуємо маршрут, піклуємося про безпеку людей, тому що не можна збирати велику кількість. Ну, робимо все швидко, злагоджено. Білі янголи цього разу допомогли жителям Золотої Ниви впоратися із гуманітарною катастрофою. Принаймні на кілька тижнів люди будуть ситі. Їхнє селище знаходиться майже на лінії фронту і фактично відрізане від цивілізації. Даяна Левченко, Михайло Манелюк, Катерина Сабірова, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.